В дитячому наметі біля свиного гнізда в місті Ужгород на дітей чекало чимало цікавинок. До Міжнародного дня захисту дітей волонтери ЮНІСЕФ організували веселі активності. Шестирічна ужгородка Софія разом з мамою вперше вийшли до дитячого намету. Дівчинка сидить в черзі і вибирає малюнок для аквагриму. Або зайчика, або метелика. Мені то подобається. Вона дуже любить аквагрим. Їй дуже це подобається, тому прийшли. Подобається, це чудово, що так організовують хоч щось для діток. Це дуже добре. Дітки мають чим займатися. Насолодитися святковою атмосферою і взяти участь у веселих розвагах мало змогу чимало діток, що покинули свої домівки через війну і знайшли прихисток в Ужгороді. Шестирічна переселенка Мілана в захваті чекає в черзі на аквагрим. Тому що я сюди давно ще не ходила, коли я сюди ходила, то дітки були десь малювали, і я сюди прийшла, щоб помалювати. А потім ми йшли і... Потом мы сюда пришли, чтобы мне, я хотела нарисовать себе здесь пчелку, а здесь тигра. На локації працювало 5 волонтерів, що створювали діткам казковий настрій. Для них підготували різні активні веселощі та цікаві ігри. Розмальовка про права людини, а також аквагрим, який мав чималий попит серед малечі. Зараз ми розмальовуємо дітей аквагримом. От, я думаю, що це така прикольна нагода для них попробувати себе в якихось ролях, про які вони завжди мріяли. Хтось у нас русалка, хтось у нас якийсь чарівний єдиноріг. Оце у нас дівчинка метелик. Так що ми сьогодні допомагаємо їм трошки цей розвіятися і показати своє внутрішнє я. Діти не тільки весело, а й корисно провели час. За допомогою розмальовок конвенції ООН з прав дитини дітям розповідали про їхні права. Свято в дитячому наметі ЮНІСЕФ тривало до 19-ї години. Зазвичай до локації приходять близько 70 діток. Проте яскраве дійство до Міжнародного дня захисту дітей зібрало справжній аншлаг серед містян і вимушених переселенців. Працювали до останнього маленького відвідувача.